Ахметов та Тимошенко вбивали конкурентів, Янукович та Ющенко замовили українського мільярдера, хто вбиває українських журналістів та чому насправді загинув Чорновол. Теорії змов, інтриги, розслідування та невтішні висновки – це все у сьогоднішньому відео. Я нагадую, що це друга частина, перша теж про таємничі смерті в українській політиці буде десь тут поруч. Тому і тут пишіть, як вам, можливо, назбираю матеріалу і на третю частину, так що чекаю ваших пропозицій у коментарях. І хочу подякувати своїм спонсорам. Ось такий у вас вже величезний список. І сюди ви можете потрапити, підписавшись на Патреоні або на платформі Buy Me Coffee, якщо ви не поважаєте Патреона вже ж. І всіх патронів, які в мене вже є, закликаю, якщо ви хочете перейти на цю нову платформу. Бо Патреон трохи зашкварився. Я думаю, ви знаєте чому. І нагадаю, що за $2 ви потрапляєте у цей список реєстрових козаків Еліта Еліт, а від $5 потрапляєте у закритий телеграм-чат, де ми з вами спілкуємося, дискутуємо і все таке інше. Усі джерела для цього ролика будуть в звичайному відкритому телеграм-каналі, там я іноді роблю навіть стріми, тому переходьте і підписуйтеся. Ну і досі вже затягувати, давайте нарешті починати. Перший у нас на черзі буде, так би мовити, протоолігарх з Донбасу – Євген Щербань. Або Щербань. Якщо подивитися в коментарі під будь-яким відео про Щербаня, то багато хто з тих, хто коментує, з цілковитою впевненістю вважають, що якби не вбивство Щербаня, то Україна була б кращою, не було б війни з Росією, Донбас би не став би відділятися, віддалятися від решти України і все таке інше. Хто ж був такий Євген Щербань? Євген Щербань – виходець із багатодітної сім'ї. До початку 90-х, 20 років працював на шахті. Бізнесом почав займатися в 88-му році. Як стверджується, займався яблуневими садами у Волноваському районі. Потім відкрив придорожнє кафе на трасі з Донецька до Маріуполя, а згодом створив корпорацію «Атон», яка займалася майже всім. Металургією, сільським господарством, банківською справою, будівництвом, торгівлею бензином, медикаментами, автомобілями і багато чим ще. Тобто, як і в багатьох геніїв фінансового світу, збагачення відбувалося неймовірними просто темпами, а головне досить загадково. Тому, можливо, колись про Щербаня зроблю окремий ролик, постараємося в усьому розібратися. Але сьогодні говоримо тільки про його загибель. У 94-му році він став народним депутатом України і був одним із перших нових крупних бізнесменів, які зрозуміли, що потрібно йти в політику. Іншим, наприклад, був Лазаренко з Дніпропетровських. І між двома угрупуваннями розпалювався конфлікт. Конфлікт між Донецькою і Дніпровською бізнес-елітою сягнув свого піку, коли першим віце-прем'єром, а в 96-му році главою уряду став Павло Лазаренко. А Щербань з його партнером Гайдуком створили корпорацію «Індустріальний союз Донбасу». Це було такою відповіддю на стрімкий розвиток іншого газотрейдера, який контролювався самим прем'єром Лазаренком. Корпорація ця називалася «Єдині енергетичні системи України». ЄСУ постачали газ на підприємства, які вони отримували, наприклад, із Росії. І отримували з підприємств товар за цей газ. Товар потім продавали і з цього заробляли гроші. Детальніше про ЄСУ будемо говорити, напевно, коли про Лазаренка зніму ролик або про Тимошенка. Все тому, що вона там була президентом корпорації з 95 по 97 роки. Так ось Дніпровські хотіли зі своїм газом підминати під себе і Донецьку область. Щербань створив таку саму компанію свою, власну, ІСД, Індустріальний союз Донбасу. І збирався через неї продавати сам газ, без участі Дніпро. Клану. І крім цього, у той самий час тодішня донецька влада, губернатором був тоді партнер Євгена Щербаня, його тезко Володимир Щербань, і намагався цей другий Щербань взяти під контроль підприємства області, і не тільки металургійні. Наприклад, влада Донецької області наполягала на тому, щоб управління всіма шахтами на території Донеччини передали в облдержадміністрацію. Ці шахти не були приватні, вони належали державі і контролювалися з Міністерства Києва. Таким чином, обласна рада віддалялася від впливу Києва і Лазаренка, зокрема, який там засиджував прем'єр-міністром. Влада Донецька навіть не хотіла перераховувати податки і збори в Київ. Тобто, розумієте, конфлікт за владу і гроші розгорався неабиякий. Перший удар був нанесений по Щербаню у липні 96-го, коли тогочасний мер Маріуполя Михайло Поживанов звинуватив Євгена та Володимира Щербаня у вимаганні щомісячної данини в розмірі $5 мільйонів. І нібито вони погрожували вбивством за непокору. Лазаренкові після
після цих заяв вдалося домогтися від Кучми звільнення голови ОДА Щербаня. А головне, він домігся призначення на його місце Сергія Полякова, на той час міністра вугільної промисловості, у якого й хотіли з підпорядкування відібрати донецькі шахти. Ну а також, судячи з усього, він був ще й людиною Лазаренко, цей Поляков. А заступником Полякова став такий собі ще невідомий Віктор Янукович. Це був ніби як компроміс між донецькими та дніпровськими. Але наступний удар був нанесений вже за кілька місяців, і він був смертельний. Наприкінці жовтня Євген Щербань з дружиною полетів до Росії на святкування річниці весілля Йосипа Кобзона. Кобзон – це взагалі один з головних рішал Донбасу у ті часи, про якого треба буде теж зробити ролик. Розповісти про те, як співак допомагав вирішувати питання великого криміналу і великої політики. І ось саме після повернення з Москви 3 листопада о 12-й годині Євгена Щербаня разом з дружиною розстріляли просто на злітній смузі Донецького аеропорту. Загалом в операції було задіяно понад 15 бандитів. Окрім 3 виконавців, на льотному полі кілька спостерігачів було, водіїв на автомобілях, сторожів, екіпірувальників. Вони передали основним дійовим особам заздалегідь приготовані формені костюми авіатехніків, підігнали у потрібний час до потрібного місця велосипеди, на яких стрільці перетнули льотне поле. Завантажили до автомобілів заздалегідь підготовлену і перевірену вогнепальну зброю. Операція була проведена на вищому рівні. Але цей фінальний замах на Щербаня був третьою спробою ліквідації. Перші дві просто зірвалися. Одного разу, за словами одного з убивців, бойовики запізнилися в аеропорт, а вдруге Щербаня в літаку, що прибув, не виявилося. А третій був вже вдалий. Слідство встановила щодо цього вбивства, як і до підриву Брагіна і розстрілу гетьмана, про що ми говорили у минулому відео, причетна теж банда Кушніра. Убивство у аеропорту скоїли двоє – Вадим Болоцьких і Геннадій Зангеліді. Посередником між замовником вбивства і Кушніром, за офіційною версією, був дніпропетровський кримінальний авторитет Олександр Мільченко, на прізвисько Матрос, який підтримував близькі стосунки з бізнес-партнером і радником екс-прем'єра Павла Лазаренка Петром Кириченком. Матрос помер у 97-му році, а вже ж за загадкових обставин. Як завжди, додаткові свідки у справі не потрібні нікому. І фінального замовника так і не знайшли досі. Так, здається дуже логічним, що Щербаня вбили за указом Лазаренка. Але є багато білих плям у всій цій історії. Смерть Щербаня була вигідна багато кому. Сам Щербаня задовго до свого вбивства в одному з інтерв'ю сказав: «У мене ворогів у бізнесі немає. Я вітаю своїх конкурентів, які проявляють більшу винахідливість і сміливість, щоб взяти гору наді мною. Значить, вони сильніші за мене. І якщо коли-небудь мене вб'ють, це буде суте політичне вбивство». Тобто одразу можна ж підозрювати, наприклад, Лазаренка. Але й про головних вигодонабувачів забувати не варто. Щербань вже у 94-5 роках намагався дисциплінувати потужний донецький клан і стати його головою. Він став депутатом, завів у раду свою фракцію. Але були ж і інші гравці на донецькому полі. Звичайно ж, мова про Ахметова, Януковича та всіх інших. Саме Ахметов і Тарута теж стали головними вигодонабувачами. Ахметов взагалі після смерті Брагіна на стадіоні і розстрілу Щербаня став просто головною людиною Донбасу, в руках якого були сконцентровані практично всі активи, що належать двом загиблим його колись бізнес-партнерам. Але треба розуміти, що усе, що я тут говорю, це домисли, чутки, неправда, і я можу помилятися. Ренате Леонідовичу, не затягайте мене по судах, як люблять робити ваші юристи з тими, хто згадує ті криваві часи в Донецьку поряд із вашим прізвищем. Не хочеться займатися судами, а то мені ще великий ролик про ваш життєвий шлях знімати. Будь ласка, не чіпайте бідного блогера. Жарти жартами, але саме Ахметова та Таруту звинувачує, якщо не у вбивстві Щербаня, то принаймні за володіння його активами після його смерті. Звинувачує їх у цьому старший син вбитого бізнесмена, теж Євген Щербань. У Громадського навіть вийшов фільм «Спадкоємець», де показано розслідування сина і те, як він намагається домогтися того, щоб повернути те, що створив його батько. Створив, можливо, не найкраще слово для бізнесмена з Донецька 90-х, але ви прекрасно все зрозуміли. До речі, я ніякий не спадкоємець і мільярдів в мене немає, тому якщо хочете мене підтримати і вихід мого контенту, і не хочете просто так відправляти гроші, то можете купити мій мерч. Ось, наприклад, в мене є така, ну, стандартна футболка з моїм логотипом. А також є футболки у такому самому стилі, але з відомими особистостями в історії, наприклад, зі Сковородою, Стусом і Франкліном. Якщо вам сподобається,
подобається, будемо робити ще більше з людьми, з постатями, які мені особисто подобаються. Ну і є ще такі пост-мета-іронічні написи, які навіяні коментарями хейтерів з-під відео про Порошенка. Треба ж їх лайно якось перетворювати на гроші. Тож переходь по цьому QR-коду або за посиланням в описі під відео. Замовляй собі футболочку і підтримуй вихід мого контенту. Ну а поки що повертаємося до відео. Другий же син Щербеня, Руслан, який був того дня в аеропорту і дивом вижив, навпаки захищає Ахметова, каже, що той йому і його сім'ї допоміг. І аж у 12-му році, коли Янукович намагався посадити Тимошенко надовго до в'язниці, несподівано син Щербеня згадав, що саме Тимошенко, а отже і Лазаренко, замовили його батька. Чому він мовчав стільки років, неясно. Але є така думка, що він щось заборгував комусь, або його просто шантажують. Наприклад, Геннадій Москаль, колишній заступник голови Служби безпеки України, заявляв усе того ж 12-го року, що Руслан Щербень убив людину на полюванні. І тому пси Януковича скористалися цим, шантажували його, щоб той дав свідчення проти Юлі. Да, коли вже про це Netflix або HBO знімуть крутий серіал, не розумію. Такі сюжети просто пропадають. Щодо Тимошенка та ЄСУ, навпаки стверджується, що незадовго до смерті Щербеня конфлікт із Дніпровськими був повністю залагоджений. І навіть є свідчення, що Тимошенко приїжджала в гості на день народження Щербеня на знак дружби і партнерства. Та й навіть сам Кучма говорив у 12-му тому ж році, коли почали активно звинувачувати Тимошенко в цьому вбивстві, що вона, на його думку, не при справах. А саме Кучма то перший Юлю до в'язниці той посадив. І вона відіграла не останню роль у закінченні епохи кучмізму. Тож теплих слів від нього дочекатися їй, я думаю, не так-то і просто. Також після вбивства Щербеня Лазаренко досить швидко став втрачати владу. Його прибрали з посади прем'єра і він втік з країни. А в Донецькій в особі Януковича і Ахметова навпаки стали підніматися неймовірними темпами. Янукович став губернатором, а потім і зовсім прем'єром. Ну і не забуваємо ще свідчень Луценка, який я озвучував у минулому відео. Колишній міністр внутрішніх справ і генпрокурор України говорив, що ще Брагін хотів вбити Щербеня зі Стінгера, збивши його літак. Після цього Брагіна й прибрали. А потім через рік і Щербеня вбили. Можливо, продовжуючи справу Брагіна. А хто був партнером Брагіна? Правильно, Ахметов. Загалом, або це був погано продуманий крок Лазаренка, який тому не приніс нічого, а тільки проблеми. Або все-таки справи Донецькі та розподіл ресурсів серед місцевих бандитів. Цього ми, мабуть, не дізнаємося ніколи. Всі використовують до сьогоднішнього дня справу Щербеня у своїх інтересах. І навіть сини бізнесмена поділилися на два табори. І звинувачують абсолютно різних людей у тих подіях кривавої неділі 96-го. Про наступну людину, яка теж загинула за таємничих обставин, говорять багато хорошого. Ну, як і про Щербеня теж. Тільки-но я у своєму телеграмі повідомив про те, що в наступному ролику розповім про смерть Георгія Кірпи, мені одразу ж почали писати люди, у яких хтось там у сім'ї застав часи його правління, і які згадували його з теплотою, як справжнього доброго господарника. А господарювати то було чим? Кірпа був міністром транспорту і зв'язку, а також головою такого монстра, як Укрзалізниця. І легенди про те, що він був неймовірним залізничником, відданим своїй справі, існують і досі. У 2009 році його навіть визнали найвидатнішим залізничником України за 148 років існування залізничного транспорту у нас в країні. Тобто людина, ну, реально унікальна. Давайте в двох словах розберемося, хто він. Георгій Кірпа провів на транспорті 24 роки життя, починаючи з чергового по станції ЧОП. З 93-го року він 7 років був керівником Львівської залізниці. На його рахунку були численні реконструкції вокзалів, пільги для проїзду дітей та студентів на канікулах чи на Різдво, введені в дію додаткові поїзди чи експреси. Це все помічали звичайні люди і їм це подобалося. Це все вони ставили у заслугу саме йому. Кірпа був типовим господарником, який заробляв собі політичні очки тим, що займався популізмом і роздавав людям якісь матеріальні блага, які йому не належать, а належать державі. Конкурентів в нього на посадах головного залізничника просто не було. Але були незадоволені. Наприклад, у 97-му через стертя навколо Львівського вокзалу проти Кірпи навіть було влаштовано, можна сказати, теракт. Під вікнами офісу Кірпи було влаштовано вибух автомобіля.
але він не постраждав. І використовував він цей свій такий могутній вплив на людей заради, а вже ж, власного збагачення. Бо кому з вищих щаблів влади захочеться втрачати такого ефективного збагачувальника тебе самого? За рахунок відкатів та долі, які ти будеш отримувати від кірпи, ти можеш непогано жити. І також хто захоче конфліктувати з людиною, у якої у підпорядкуванні знаходяться десятки тисяч співробітників по всій країні? А якщо буде страйк залізничників, то це все. Кінець, наприклад, твоєму президентству і економіці країни. І ось завдяки цьому всьому кірпа заробляв просто мільйони. Наприклад, є така інформація, що начальник залізниці закуповував тонну цукру по 70 копійок за кілограм, а потім примусово продавав своїм співробітникам по 90 копійок у вигляді зарплатні і акції небаченої щедрості. І залишок клав собі у кишеню. Наприклад, є свідчення, що коли він керував західною залізницею, він міг дати спонсорську нібито підтримку Прикарпатському військовому округу чи, наприклад, СБУ. І давав він для тих часів просто величезні гроші. Завдяки ось такій от підтримці ніхто його корупцію просто не розслідував. А в останні роки життя Кірпа запам'ятався лобіюванням дуже величезних проєктів, наприклад, каналу Дунай-Чорне море, лише на очищенні якого від мулу можна було б відмивати мільйонні кошти. Також була така афера по передачі 10 тисяч вагонів рухомого складу Укрзалізниці приватним фірмам, що контролювалися Януковичем, Пінчуком та сином Кірпи. Якось Дзеркало тижня згадало, що ще будучи керівником Львівської залізниці, одну з селекторних нарад Георгій Миколаєвич закінчив таким зверненням до підлеглих. Чи знаєте ви, що править світом? Страх і гроші. Гроші мої, страх ваш. Коротше, зрозуміло, що гроші були величезні і вплив у нього теж. Вважається, що він був найбагатшим українцем у той момент і мільярдером. Також вважається, що він міг піти у президенти замість Януковича у 2004 році. Кірпа мав великий вплив на політику і був членом СДПУО. Це партія, в якій засвітився на зорі свого шляху в політиці Порошенко, а взагалі-то головними людьми там були Суркіси та Медведчук. Перший президент Кравчук теж там замарався у цій партії. Але окрім таких друзів і ворогів він собі зміг нажити немало. Наприклад, дуже відомим є його конфлікт з Януковичем. Мінтранс Кірпи був повністю втягнутий у процес фальсифікації виборів. Два тури Укрзалізниця возила по всій країні мільйони відкрипників, спостерігачів і просто хлопців бригадного вигляду, які голосували за кандидата влади, тобто за Януковича і проти Ющенка. Але Янукович не був задоволений все одно. В пресі з'явилася інформація, що після зустрічі з Януковичем Кірпа лежить у львівській лікарні з інфарктом. Інші джерела стверджували, що зачеплені статеві органи. Писали, наприклад, що Кірпа втратив два зуби після першого туру виборів, а після другого отримав заборонений удар нижче пояса. Янукович не був задоволений Кірпою, тому що на Помаранчевий Майдан саме його залізницею приїхали протестувальники. І є чутки, що Кірпа навмисно допомагав Помаранчевій революції. А також Янукович не був задоволений тим, що не всі залізничники добре голосували за потрібного кандидата. Як стверджується, Кірпа на це все казав своїм близьким, що Янукович та його команда – це такі бандити, яких Кірпа зроду не бачив. І ось одразу, наступного дня, після проведення повторного другого туру виборів президента, де переміг вже Ющенко, Кірпу знаходять мертвим. Його знайшли застреленим вдома. Він у цей день відмовився від охорони, і коли усі покинули домівку, він вів довгу розмову з кимсь по телефону, а після застрелився. І за доброю традицією є кілька версій. По-перше, а вже ж ніхто не вірить в його самогубство, бо він нібито був дуже сильною людиною, яка сама б довела до самогубства багато кого. І тому висувають інші версії. Головна з них, що Кірпа був реальним свідком злочинів, які відбувалися під час голосувань у першому і другому турі. Так само, як і Юрій Лях, через банк якого проходили кошти виборчої кампанії Януковича, і якого кілька тижнів до смерті Кірпи теж знайшли мертвим в своєму офісі. Тому вважається, що одразу, як стало зрозуміло, що влада втрачена, Янукович прибрав свідків своїх зловживань, бо боявся свідчень у судах проти нього. Ну а також це могла бути банально помста бандита за провал. Але водночас команда Януковича одразу повісила вину за смерть Кірпи на оточення Ющенка. Але навіщо вбивати потенційного союзника, не дуже зрозуміло. Канонічною версією після довгого часу вважається саме самогубство. Але це і зрозуміло, бо ніхто не став давати хід цій справі, ніхто з помаранчевих. Ну а навіщо топити свого майбутнього союзника Януковича, якого потім ще й у крісло прем'єра поверне по суті Ющенко? І поверне за досить короткий час. Навіщо тобі топити свого ворога, якщо ти одразу
одразу очікує, що будеш з ним про щось там домовлятися. Тому Кірпу запам'ятають як самогубця, а не як жертву кривавого донецького клану. Це все, а вже ж конспірологія, і так би мовити, інформація на подумати. Але у політиці нікуди без теорій змов. І у наступному випадку теж є багато теорій. І це вже ж я кажу про справу загибелі Чорновола. Публіцист, політик, дисидент, політичний в'язень комуністичного режиму, символ боротьби за незалежність України, ініціатор проголошення декларації про державний суверенітет України 16 липня 90-го року та акту проголошення незалежності України 24 серпня 91-го. Все це, не побоюсь цього слова, легендарна людина, про яку буде обов'язково відеобіографія. Та спробуємо у ній порозмислити, якою була б країна, якщо б Чорновіл став президентом. А сьогодні розберемо лише його таємничу загибель. Але вам, якщо подобається ідея з біографією Чорновола, то поставте, будь ласка, 7 тисяч вподобайок під цим відео. І все обов'язково буде. В'ячеслав Чорновіл загинув 25 березня 99-го року у автокатастрофі на шосе біля Борисполя. Станом на 99-й рік Народний рух, це його по суті партія, здавалося, виходив на пік популярності після спаду всередині 90-х. На парламентських виборах 98-го року партія взяла майже 10% голосів, посівши друге місце після Компартії. У мажоритарних округах теж другий результат – 14 мандатів до Ради. Проте президентська кампанія 99-го року почалася з розколу. Частина рухівців на чолі з Юрієм Костенком виступила проти В'ячеслава Чорновола, звинувативши його в авторитаризмі. Розкольники провели два альтернативні з'їзди партії, на яких обрали своїх голів політсили – Юрія Костенка та Богдана Бойка. Щоб погасити конфлікт, Чорновіл їздив регіонами, комунікував з осередками, представляв їм кандидата у президенти від Народного руху, екс-міністра закордонних справ Геннадія Удовенка. А сам Чорновол у президенти не йшов, тільки підтримував конкретного кандидата. І ось, катаючись цими з'їздами та зібраннями дорогою з Кропивницького, авто, у якому їхав В'ячеслав Чорновіл, під Борисполем влетіли в зерновоз, який розвертався просто на трасі. Загинув водій та Чорновіл, а також був поранений прес-секретар Чорновола Дмитро Пономарчук, який перебував на задньому сидінні. Міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко, якого ми згадували у минулому відео, якого звинувачують у замовленні Гонгадзе, який сам таємничо загинув, вранці одразу після трагедії, коли на місці аварії ще працювали експерти, заявив: єдина версія для слідства – це випадкова аварія. І МВС одразу почали розвивати справу так, щоб звинуватити у ДТП водія Чорновола Павлова, який помер, тобто і судити не було б кого, і захистити Павлов себе б не міг. А соратники Чорновола по руху розпочали власне розслідування і одразу натрапили на кілька нестикувань з офіційною версією. Так насторожив момент, що з'явилася інформація про те, що за Чорноволом стежили, як під час його останньої поїздки, так і раніше. В одному з інтерв'ю син Чорновола Тарас розповідав, що у Кропивницькому за байком стежив славнозвісний Олексій Пукач. Це начальник управління кримінального розшуку МВС, пізніше засуджений за вбивство Георгія Гонгадзе, за яким теж перед його зникненням довго стежили. Правда це чи ні, що Пукач теж стежив за Чорноволом, не встановлено. Згодом виявилося вже при розгляді справи у 5-му році, що в лютому 99-го року до СБУ приходив чоловік, який назвався колишнім співробітником ФСБ В'ячеславом Бабенком. Він стверджував, що йому замовили вбивство політичних конкурентів Леоніда Кучми на президентських виборах, В'ячеслава Чорновола та Павла Лазаренка. У СБУ його допитали, але не звернули на це більш ретельної уваги. Тобто цей слід був просто втрачений, і слідчі вже за часів Ющенка не могли з цією інформацією нічого зробити. За понад 20 років цю справу відкривали і закривали не раз. Вона обросла міфами, але жоден із них не був підтверджений. І постійно з'являлися якісь нові подробиці. Так, наприклад, у 2009 році народні депутати Ярослав Кензер та Іван Стойко, посилаючись на дані свідків, заявили, що Чорновол і Павлов після аварії були живі, але потім їх убили. Нібито на голові загиблого були сліди від ударів кастетом. У 2011 році прокуратура навіть провела ексгумацію тіл Чорновола і його водія. І пізніше у відомстві заявили, що під час експертизи травм, не пов'язаних з аварією, не виявили. Колишній заступник генпрокурора Сергій Горбатюк вже у 2021 році заявляв, що по цій справі все не так просто і не просто так наплодили аж 120 томів справи про звичайну аварію. Він стверджує, що Чорновола і справді вбили кастетом. А
Або це все правда, або цю справу просто постійно дістають з сейфу, щоб кожен, хто про неї говорить, міг отримати якісь політичні очки. Але давайте самі подумаємо, хто міг убити Чорновола. Ну, насамперед Кучма або його суперники по розколотому руху. Про других практично ніхто і не говорить, як про можливих замовників. Та і криша у них не настільки ефективна була всі ці роки, щоб приховувати і плутати сліди у цій справі. Розколотий рух поступово випарувався з поля зору, і ніхто не пам'ятає більше інших прізвищ, окрім як прізвище Чорновола. А ось у Кучми криша, звичайно ж, була і є досі. Але чи було вигідно йому перед виборами прибирати Чорновола? По-перше, існують такі міфи, що Чорновіл міг виграти вибори, або заважав Кучмі їх виграти, відібравши голоси. Так, це було б можливо, ось тільки Чорновіл нікуди не йшов і просто підтримував одного з кандидатів Удовенка, у якого результат за підсумком виявився 1,2%. Шансів у нього поборотися за перемогу не було взагалі ніяких. У умовного Чорновола були б хоч якісь, але він таки, знову повторюся, у президенти не йшов. А якби йшов, то прибрати кандидата, який забере голоси умовно продемократичних сил, і тим самим посилить становище комуністів в особі Симоненка, який і був головним конкурентом Кучми, ось тоді позбутися таких кандидатів, які працюють з тобою на одному електораті, мало б сенс. І так, не дивуйтеся, що я Кучми і Чорновола ставлю на одне поле в одну групу і що у них один електорат. Кучма виграв безапеляційно в західних областях України, тому що всі думали, вже краще він, ніж комуніст Симоненко. А якщо б балотувався Чорновіл, то у людей би був вибір. Кучма потримав менше голосів і міг би програти вибори взагалі. Так от через те, що Чорновіл не йшов у президенти і вбивати його сенсу Кучмі не було. Наймовірніше, він вже і так постарався для усунення конкурентів в особі руху, усунувши їх хитрішим способом, розділивши партію на дві частини, тим самим відвернувши від неї прихильників і послабивши їхній вплив. Тому, як мені здається, смерть Чорновола або взагалі не пов'язана з Кучмою, або просто трагічна випадковість і автокатастрофа. Але я не вважаю, що це погано, коли про такі таємничі смерті говорять, пліткують, вигадують версії тощо. Тому що погано, коли увагу перестають взагалі звертати на смерті політиків і журналістів. Ось тоді це проблема. І як мені здається, досить канонічний приклад, про який не варто забувати. Це приклад хорошого журналіста, якого було вбито, і кому не розкажи цю історію, всі будуть на боці жертви. А мова йде про Ігоря Олександрова, журналіста з Донбасу, якого незаслужено забули. Олександру був одним із перших видатних незалежних журналістів Донецької області, а в 90-му році заснував одну з перших в Україні приватних телерадіокомпаній. Тиснути на Олександрова почали ще у 98-му році, під час парламентських виборів. Тоді він критикував кандидата в депутати, бізнесмена та власника компанії «Украгропродукт», майбутнього члена партії регіонів Олександра Лещинського. В ефірі авторської програми Олександров прямо називав Лещинського некоронованим горілчаним королем Донбасу. За це Лещинський звинуватив Олександрова в наклепі та подав до суду, вимагаючи позбавити Олександрова права займатися журналістикою 5 років. І цю вимогу суд задовольнив. Проте журналіст звернувся до Європейського суду з прав людини і невдовзі вирок скасували. Тобто ви розумієте, з місцевою владою у нього був якийсь завжди конфлікт. І у вересні 2000 року Олександров, незважаючи на весь цей тиск, у прямому ефірі у програмі «Без ретуші» спілкувався з двома колишніми співробітниками Краматорського відділу карного розшуку, яких звільнили нібито за зраду інтересів служби і зв'язку з організованою злочинністю. В ефірі вони розповідали про зв'язки керівництва місцевої міліції та прокуратури з кримінальною бандою під назвою «17 участок». Та підкріплювали це не просто балачками, а документами та записами. На той час ця банда «17 участок» контролювала весь Північний Донбас, а саме Краматорськ, Слав'янськ та Костянтинівку. У четвертій програмі з цими міліціянтами Олександров обіцяв показати фотографії із сином тодішнього прокурора Донецької області Віктора Пшонки, якого звали Артем. І цей Артем був в компанії керівників цього 17-го участка. Пшонка – це той сумнозвісний генеральний прокурор часів Януковича, у якого не було жодного смаку по життю. А Янукович сам у ті роки вже був головою Донецької ОДА. Але четвертий випуск цієї передачі так і не вийшов. 3 липня 2001 року, близько 8 ранку, Ігор Олександров увійшов
підійшов до холу телерадіокомпанії ТОР. Його колеги спустилися на шум і побачили журналіста на підлозі в калюжі крові. Поруч лежали дві бейсбольні битки. Коли Олександрова привезли до лікарні, він вже впав у кому. Через 4 дні 45-річний журналіст помер, не опритомнівши. Результатів розслідування довелось очікувати до серпня 2001 року. Тоді в убивстві звинуватили 44-річного безхатька із сусіднього Краматорська Юрія Вередюка. За версією міліції, Вередюк отримав від знайомого замовлення на вбивство якогось адвоката, і в якого офіс був в одному з цих приміщень з телекомпанією ТОР. Але Вередюк нібито переплутав і помилково вбив Олександрова. За злочин чоловіку нібито обіцяли квартиру і Жигулі. У травні 2-го року Донецький апеляційний суд через недоведеність участі в скоєнні злочину виправдав Вередюка і відпустив його з-під варти, а через 2 місяці він загадково помер. Спочатку офіційною версію смерті називали гостру серцеву недостатність. Пізніше слідство встановило, що чоловіка отруїли. Так, позбуватися свідків по справах – це у нас в Україні якийсь просто спорт. Майже кожна гучна справа закінчується цим. Але це не той випадок. Слідство просунулося все ж таки далі. Другий виток розслідування вже врахував, що жертвою Олександров став невипадковою, і на нього напали через його журналістську діяльність. Згідно з результатами, Олександрова били битому співробітники Укрліги, компанії, що була пов'язана з цим 17-м участком. Суд визнав, що напад організували керівник фірми Олександр Рибак і його молодший брат Дмитро. За рішенням суду, брати Рибаки отримали 15 і 11 років позбавлення волі. Як стверджується, стався ексцес виконавця, і що журналіста вбивати не хотіли, а лише залякати. Так само, як було і з Гонгадзе. Його нібито теж повинні були лише налякати виїздом до лісу, але він помер. Так сталося і тут. І як і по справі Гонгадзе, справа Олександрова так і не вийшла на фінальних замовників цього залякування, яке перетворилося на вбивство. Вище братів Рибаків розслідування не пішло, хоча Олег Солодун – це один з міліціонерів, які викривали злочинність на програмах Олександрова, так ось він неодноразово заявляв, що відповідальні за вбивство Віктор Пшонка і Віктор Янукович. Солодун впевнений, що вони обидва давали вказівку закрити рот журналісту. Тим більше згадує Солодун, що всі матеріали пов'язані з Артемом Пшонкою, зникли з речей журналіста після його смерті. А саме про Артема, сина Пшонки старшого, повинний був бути наступний випуск телепередачі. І ще досить показовим є те, що колеги Олександрова домагалися того, щоб його пам'ять увічнили відразу ж після його вбивства. Але навіть через 10 років Слов'янська міська рада відхилила пропозицію присвоїти Ігорю Олександрову звання почесний громадянин Слов'янську. Меркою міста тоді була сумнозвісна Неля Штепа, генпрокурором країни був Віктор Пшонка, а президентом Янукович. Звання почесного громадянина міста Олександрову присвоїли тільки у 20-му році. Але його увіковічили хоча б не у рідному місті, а у Вашингтоні. У музеї новин викорбовано його ім'я на меморіалі журналістів. Там вшановано пам'ять загалом 8 журналістів з України, які загинули, розслідуючи і розповідаючи про свавілля влади, кримінал і продажних ментів. Більшість загинули в 90-ті. Але останнім є наш сучасник Павло Шеремет, про справу якого зараз і поговоримо. Павло Шеремет був спочатку білоруським, потім російським, а наприкінці свого життя українським журналістом. Покинув він свою батьківщину Білорусь ще у кінці 90-х, тому що вів опозиційну діяльність проти Лукашенка. І все життя був послідовним противником режиму цього диктатора. Зняв, наприклад, фільм «Дике полювання» про політичні вбивства у Білорусі, був співавтором книги «Випадковий президент» і також разом з колегами створив опозиційне видання «Білоруський партизан». Пізніше, після Росії, він переїхав в Україну, де писав колонку в «Українській правді», вів теле- та радіопередачі, в яких, наприклад, займався викриванням корупції в українській владі. Павло Шеремет загинув у результаті підриву автомобіля 20 липня 2016 року в центрі Києва. Вибух стався о 7:45 ранку, коли Шеремет виїхав з дому і проїхав кілька десятків метрів на своїй автівці. Українські правоохоронці кваліфікували інцидент як умисне вбивство, вчинене способом небезпечним для життя багатьох осіб. Ну, тобто це виглядало просто як теракт посеред столиці. І це дивно, що не загинув ще хтось. Слідство розглядало ряд версій, пов'язаних як із діяльністю журналіста в Україні, так і пов'язаних з іншими державами. Ось основні з них. Перша – це, а вже ж професійна діяльність. Друга – неприязнь у відносинах
відносинах або особисті мотиви. Третя – це замах на Олену Притулу, співзасновницю Української правди. Вона могла їхати з Шереметом у одній автівці, бо вони перебували з ним у фактичному шлюбі. Та вже четвертий пункт – це російський слід, або, як називали самі правоохоронці цей варіант, дестабілізація ситуації в країні. Що мається під дестабілізацією в країні, так це те, що загибель відомого журналіста мала б дестабілізувати українське суспільство, посіяти в ньому недовіру до уряду та правоохоронних органів, які буцімто не здатні гарантувати безпеку навіть у центрі столиці. Це цитата від правоохоронних органів, але вони ж реально нічого не здатні контролювати, людину взірвали просто посеред столиці. І взагалі, що означає ця фраза, не до кінця зрозуміло. Та й не пояснює, чому саме Шеремета треба було вбити, а не когось іншого. І як не дивно, саме цю версію поліція продовжує відстоювати до сих пір. Паралельно з офіційним розслідуванням журналістська спільнота провела власне. Їм вдалося реконструювати дії зловмисників, які закладали вибухівку під авто. Основою стали записи відеокамер, які чомусь залишилися поза увагою поліції. І взагалі стало зрозуміло після цього розслідування, що слідчі органи або некомпетентні, або навмисно ведуть справу не туди. І в кінці 13 грудня 2019 року на великій прес-конференції у МВС в присутності вже нового президента Зеленського Арсен Аваков повідомив про те, що правоохоронці підозрюють у скоєнні злочину військового медика і молодшу сержантку 25-ї повітряно-десантної бригади Яну Дугарь, волонтерку та дитячого кардіохірурга Юлію Кузьменко та сержанта сил спеціальних операцій Андрія Антоненка. Усіх трьох заарештували. Мотивацією їх змови була вся теж дестабілізація ситуації в країні, щоб згодом призвести країну до нових великих протестів і скинути владу. Правда, навіщо це робити таким чином, я не розумію взагалі. Якщо припустити, що ці троє просто зійшли з розуму, тоді окей, ну ця версія прийнятна. Але якщо чесно, мені здається це якимось малоймовірним, щоб три людини одразу зійшли з розуму і вирішили вбити просто, можна сказати, рандомну людину. І я маю сумніви по цій справі не тому, що вони там військові, волонтери і так далі. Я просто не можу зрозуміти реальної мотивації і яка була мета вбивства, який більшість суспільства не розуміє досі. У травні 21-го року під час прес-конференції Володимир Зеленський повідомив, що листується з підозрюваною Яною Дугарь. Він також зазначив, що якщо обвинувачення безпідставні, то буде серйозна розмова з Арсеном Аваковим. Згодом у серпні міністр внутрішніх справ пішов у відставку. Але справа все ще триває, нічого не зрозуміло, і Дугар, і Антоненко, та Кузьменко знаходяться під домашнім арештом. І Аваков теж не покараний. Ну і залишаються інші версії подій. Більш-менш адекватною версією є білоруський слід. На початку січня 21-го року було оприлюднено аудіозаписи, на яких нібито посадові особи КДБ Білорусі обговорюють усунення політичних опонентів, зокрема і Павла Шеремета. Екс-службовець білоруського загону спецпризначення Ігор Макар, який передав українській поліції аудіозаписи, дав свідчення в Києві по справі замовників убивства Шеремета. Але якось мені тут турбує те, що його вбили аж 4 роки після цього запису. Довго думали якось білоруські кегебісти. Українська поліція стверджує, що розглядала помсту за опозиційну діяльність у Білорусі як імовірний мотив злочину, але досі не знаходила підтвердження цій версії. І судячи з усього, не мають таких підтверджень досі. Хто вбив, хто замовив, нічого не відомо достеменно. І навіть мотивація не дуже добре проглядається у більшості варіантів. Тож будемо чекати результату цієї справи. Сподіваюся, що все ж таки згодом цю справу Шеремета можна буде прибрати зі списку таємничих вбивств української політики. І все стане тут зрозуміло. Бо як ми з вами побачили, вбивство без остаточної відповіді, хто замовник або навіть хто виконавець, відбуваються всю сучасну історію України. І навіть у наші часи, як за прикладом Шеремета, про якого ми говорили, та і як за прикладом тих, кого ми ще не згадували, це, наприклад, Гандзюк, Бузіна та безліч інших. Змінюються президенти, змінюється влада, приходять нові обличчя, а журналісти та політики все одно гинуть за таємничих обставин. Так вже за каденції Зеленського вмер, наприклад, депутат Поляков, якого нібито могли отруїти. Або вмер мер Кривого Рогу Павлов, який чи то скоїв самогубство, чи був вбитий, не до кінця зрозумів.
зрозуміло. Можливо, частина з цих всіх вбивств – це просто конспірологія та теорія змов. І те, що написано в десятках томах справ, реально є правдою. Можливо, ми всі просто вже так налаштовані своєю недовірою до влади, недовірою до держави, правоохоронців, судів та прокурорів, і з цього і випливають якісь такі дивні в нас теорії, які не мають нічого спільного з реальними справами. Так, наприклад, після смерті Моджахеда одразу почали підозрювати владу. Наше суспільство обурилось, тому що вони вважали, що влада його вбила після того, як він записав один лише опозиційний тік-ток. Сподіваюся, що не тільки таких справ буде менше з вбивствами, а що й держава буде настільки вже чистою, щоб до неї був мізер питань, щоб були органи, які завжди чесно виконують свої обов'язки, щоб це все повпливало на уявлення світу, на наш вже хворий розум, який травмований злочинцями при владі та поруч з нею, щоб ми вже перестали бачити всюду зраду. А вам, якщо сподобався цей ролик, то можете підписатися, вподобайку там поставте, телеграм не забувайте, там і стріми, і спілкування, і джерела. А у закритому чаті для спонсорів обговорюємо більш делікатні питання та ведемо дискусії. Купуйте мерч, якщо хочете підтримати мій контент. І до зустрічі!